Війна війною, а у дорожників робота за графіком. На головних автошляхах Дніпропетровщини ремонтують найпроблемніші ділянки. На 2022 були масштабні плани щодо ремонту трас регіону. Однак окупанти змусили їх скоригувати. Зараз приводять до ладу шляхи, якими проходять гуманітарні коридори. Детальніше далі в сюжеті. Вирізають старе покриття, формують латки, після заливають новий асфальт. На обласних дорогах Дніпропетровщини відновлюють траси державного значення. Ямковий ремонт у декілька етапів. Вифрезеровується механізмом ямка, обрубуються края ямки, там, де входить і виходить фреза, загружається срез в механізм, видувається воздуходувкою, ну, обезпилювання йде. Потім производиться подґрунтовка самої вифрезерованої ямки, укладається асфальт-бетон, уплотняється. Цьогоріч у нашій області планували реанімувати майже 500 кілометрів доріг. Однак війна внесла корективи, кажуть в обласній службі автомобільних доріг. Тож найперше взялися латати ті шляхи, якими проходять евакуаційні та гуманітарні коридори. Це дорога першої категорії, вона дуже важлива, тому що велика кількість саме внутрішньо переселених осіб приїжджають саме цією дорогою. Тому наше завдання сьогодні – забезпечити безпечні перетин меж Дніпропетровщини, а також суміжних областей, які знаходяться з нами поруч. Найпроблемніші ділянки вже відремонтували в Синельниківському районі. На черзі – дороги Дніпровського, Новомосковського та Кам'янського районів. Трасами Дніпропетровщини часто їздять переселенці. Із Сум на рідну Донеччину повертається подружжя Дарзіних. Зараз самі їдемо домой. С котом, с собакой, все едем. И мы были очень удивлены, что сейчас военное время, ремонтируются дороги, прям ямочки все заделываются. Мы очень довольны и благодарны, потому что очень хорошо как-то себя чувствую, что ямы закрыты, потому что ямы тут были ужасные по этой трассе. А теперь красота. У 2022-му на Дніпропетровщині планують оновити майже 3000 кілометрів доріг державного значення. Ольга Величко, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».